Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зробив все, особисто уряд коаліційний, для того, щоб ці органи були створені, щоб вони були достатньо профінансовані. Ми з вами вже 2 роки поспіль приймаємо бюджет, де виділяємо потужне фінансування для того, щоб вони ефективно працювали. І всі ми зацікавлені в їх ефективній роботі. Ми створили разом з вами НАБУ, спеціальну антикорупційну прокуратуру, НАЗК. І повинні, ще раз повторюю, зробити все, щоб вони працювали ефективно і щоб ці всі корупціонери і хабарники були за ґратами. І тому я закликаю всіх фракцій, всіх політично відповідальних народних депутатів завтра проголосувати за відкликання антикорупційного закону, який стоїть. Це питання стоїть в порядку денного, для того, щоб звільнити шлях для подання президентом України законопроекту щодо створення антикорупційного судочинства. І це дасть крок і потужний поштовх для того, щоб новостворені органи по боротьбі з корупцією працювали ефективно, і ми нарешті побачимо корупціонерів за ґратами. Сьогодні буде відбуватися засідання антикорупційного комітету, і ми наполягаємо, щоб комітет повинен виконувати свої функції і розробити порядок розгляду призначення аудитора НАБУ. Я звертаюся до всіх фракцій, до всіх громадських організацій, які займаються боротьбою з корупцією, щоб вони подавали свої пропозиції щодо кандидатів на аудитора НАБУ. І ми нарешті повинні обрати публічно, прозоро, щоб вся країна побачила процес обрання аудитора НАБУ від Верховної Ради, і цей процес треба запустити.